листопада був організований душею студентський Євромайдан, то очевидно наступила така мить, коли має бути організований материнський Євромайдан. Тому що жодна мати не повинна бути байдужа, якщо йдеться кров її дітей. Я пишаюся тим, що моїх два сини, аспіранти Національного університету Києво-Могилянська академія, зараз на Майдані в Києві. І я радію з того, що попри страшенне переживання, яке є в моїй душі, я знаю, що моїх дітей немає бездушності, що в їхній душі вічно жив і живе, і житиме незгасний дух українства, який передався з покоління в покоління, з материнським молоком моїм дітям, і дай Боже, щоб він був у крові моїх онуків і правнуків, чого бажаю і вам. Тільки що з Києва я телефоную своїм дітям. Вони передають, що Київ весь заполонений. Мені це приємно. Я думаю, що приємно і всім нам, тому що і тут стільки народу зібралося, і не треба.